Російські війська завдали ударів по Очаківській та Коцурубській громадах. Загиблих немає. Державні банки відновлюють кредитування клієнтів в Миколаївській області. Подробиці у випуску. У Миколаєві триває запис на оформлення ID-картки чи закордонного паспорта. Протягом минулої доби, 27 лютого та зранку 28 лютого, російські війська завдали ударів по Очаківській та Коцурубській громадах. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. 27 лютого армія Російської Федерації 4 рази з реактивних систем залпового вогню та артилерії обстріляла акваторії Очаківської громади та узбережжя Коцурубської об 11.05, 16.05, 16.40 та о 18.23. Повторних ударів завдали по громадах 28 лютого о 6.59. Загиблих немає. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів. Почалося воно все з 24-го. З 24-го, і нас вже почали сильно обстрелювати. Це вже 13-те, це 12-те, бо 15-го ми виїхали, бо ми ж отсюди, виходить, ми в хаті були, ми з хати вибігали і бігли у порі. Нам вже страшно до чого стало, що ми мусили по цій вулиці, ми їхали, вони стріляли, обстріли такі були. Ми машиною їхали туди, до Херсонської арки, там у чоловіка матері ми там переховалися. Потім нам воєнні сказали, виїжджайте, то що будуть авіо, ці удари чи нальоти, чи як вони правильно називаються. Жили ми до цього, як кажуть, хорошо, займалися, і свинями займалися. У мене було 6 свиней, були 55 курей, гуси 20 штук було, індокачки були, полями чоловік займався, робив. Або що ми жили, кажемо, на жизнь жалилися, от того немає, хочеться то. Ви знаєте, зараз, як ми жили і як ми зараз живемо, ми зараз дуже погано живемо, дуже погано. Читайте, світла немає, води немає, опалення немає, читайте, нічого немає. Так, сусідів немає, ми, читайте, самі чоловік, дитина і я, там ще живуть двоє людей, там живе одна людина, ну, кажуть, що будуть повертатися додому. У нас є генератор, у нас лично, він не волонтерський, ми його до війни купляли, бо в мене чоловік, як він на полі, десь чи трактор сламається, чи це, десь щось приваре, то ми з генераторами заводимо його на 2, на 3, на 5 часов, ну, люди приходять, воду нас точуть, в мене скважина дає, десь 90 літрів, мало вона дає, скважина, 90 літрів води дає, ми людям воду наточимо, ми зарядимо телефоники, павербанки, шифри, це ми вже його так, ну, як витягнули наверх, таку позділова. Але це нам дала трошки сільська рада. Вік у нас немає, двері на всі посічені. У нас попадали і стеля, як правильно, потолки чи воно попадали. Ну, в хаті, звісно, і половину мебелі повикидали, бо воно все зриною волною. Бо тут, виходить, ось був, от один був прильотик, бачите, і тут був, там був другий. І оце ж воно пішло сюди на хату, бо везде, бачите, ну, пленка. Відкриваєш двері, бачите, от вони вже, от. Ось трошки молотком позабивали їх, ось вони школюються, ну, всі двері всі. Був прильот, виходить, воно сюди ударило і розбило сараю тут, на животне, бо може ті курі були чи не було курей. Тут стояла в мене машина. Вони ж, мабуть, цілились по машині, вони ж, мабуть, откуда стріляли, чи от Херсона, з тої сторони, де вони там стояли. Бо тут така, це вона така, воронка, вона гостра була, це трошки є, що я загрибаю її кожен раз, її чуть-чуть. От хати бігали сюди, от сюди прямо в погріб, трошки я прикрила. Отак, що ми сюди бігали, ховалися. І так, зараз вже погріб, він трошки відчував, але... Якщо ми сиділи, то воно, може, теж її вбило. Ось, що у порібі вона сюди залазила. На мішок стали, подивилися, вони стріляють. А потім, як почали ракети летіти отуди. Раз, одна в город, тоді друга в город, такі воронки, погріб. Ми закрили, одні ці двері закрили. У мене такі чужолі двері на защілку, другі закрили. А воно зривною волною б'є, і погріб, отак, розумієте, він шатається, погріб. Шатається, вже не, ми вже просто не могли видержати. І скільки дітей повбивало. У нас одну дитину вбило, жінку, інфаркт, чи що в неї інсульт був. Чоловік виходив з туалета, його вбило зривною волною. На третій день похоронили його, як похоронили. Три дні він пролежав на вулиці, а потім вже взяли на третій день, вони замотали в ковьор із хлопчиками, там, ну, мужиками. Зібралися і положили, і вирили йому яму в дворі прямо, і похоронили в ковру його, там присипали сітками. А ось недавно приїжджали теж як правильні експерти, то ж забрали і похоронили. Десь, ну, півмісяця назад похоронили його вже. Не знаю, у нас, звісно, російський мір дуже хорошо. У нас, як кажуть,
побив, унічтожив. Ми думали, взагалі сюди не повернемося. Кредитним лімітом на картці постійно користується жителька Миколаєва Олена. Жінка розповідає, з початком повномасштабної війни банк не нараховує кредитні відсотки. Гроші витрачає на їжу та на оплату комунальних платежів. Користуюсь до сих пір. У нас не було, не знімали проценти деякий час. Ну, кое-що було краще. На їжу. На їжу і одяг, якщо там щось таке. Оплата комунальних платежів. Економіст Андрій Зінченко пояснює, банки дозволяють користуватися кредитними грошима. Утім, клієнт зобов'язаний погасити заборгованість. Є окремі категорії кредитів, таких, наприклад, як там овердрафт. Вони фактично дозволяють клієнту піти у мінус по поточному рахунку, тобто це не окремий якийсь там кредит, який видається на конкретну суму. Це можливість, скажімо так, тимчасово перевищувати баланс позитивний. У безпосереднього клієнта має бути певна фінансова модель, яка дозволяє йому розуміти, де він візьме гроші на погашення цих зобов'язань. Банки дозволяли клієнтам користуватися коштами на кредитних картках, розповідає Євгенія Протасюк. Відкривати нові рахунки та підвищувати кредитні ліміти було недоступно. З 24 лютого, з моменту введення військового стану, будь-які кредитні операції ми припинили здійснювати. І вже з урахуванням того, наскільки Миколаївщина перебувала в зоні активних бойових дій, з урахуванням тих наказів Міністерства реінтеграції, які були запроваджені в минулому році, де визначались переліки територій, на яких проводилися бойові дії, ми вже з середини року почали рухатися спільно з головним офісом в процесі відновлення кредитування. В державному банку кредити для внутрішніх клієнтів видає 7 установ на Миколаївщині. Беззаставне кредитування почали відновлювати з грудня минулого року. Вплинуло на це рішення деокупація Херсона. З кредитами під заставу інша ситуація, говорить Євгенія. Відповідно, і вже такі продажі в нас відбувалися більш в четвертому кварталі. На сьогоднішній день у нас видано 4 автокредити і ще 2 клієнти, які вже на завершальній стадії отримання. І на сьогоднішній день у нас лише 3 відділення, 3. Це по заставним кредитам, це Первомайськ, це Южноукраїнськ, це Арбузинка, які ми отримали рішення і мають змогу на цих установах клієнти отримувати заставні кредити. Відновлення видачі кредитів на прифронтових територіях говорить про те, що банки не передбачають подальших ризиків в цих регіонах, вважає економіст Андрій Зінченко. Саме зараз активізувалися комерційні банки з питань видачі кредитів населенню. Це, в першу чергу, споживчі кредити та інші. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що скорингові системи банків, які є сьогодні, вони закладають зменшення ризиків у подальшому в цих регіонах. Але ж це говорить про те, що банки бачать перспективи відновлення економічної активності та залучення населення до певних економічних активностей. Відповідно, перспектива повернення цих кредитів банками оцінюється як вірогідна. Останній рік, як ми знаємо, банкам було вкрай важко. Перші місяці ми бачили навіть такі варіанти, як трансформування стабілізаційних кредитів Національного банку України у облігації внутрішньої державної позики. Тобто пару місяців навіть таке було. Це дозволило якимось чином банкам утриматися на плаву. В березні очікується рішення Центрального апарату державних комерційних банків про розширення кількості відділень в прифронтових територіях, які можуть видавати кредити під заставу. Рішення базуватиметься на наказі Міністерства реінтеграції про визначений перелік територій, де велися або ведуться, чи можливі бойові дії, зазначає Євгенія Протасюк. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. З 9 ранку в черзі на запис оформлення закордонного паспорту стоїть Андрій. Чоловіку співробітниця департаменту з надання адміністративних послуг видає талон із датою 9 березня 2023 року. Цього дня чоловік має прийти до департаменту для виготовлення документу. От я зайшов до цієї робітниці, вона мене вже оформила. Тепер мені треба дала мені талончик. Коли мені обратитися, по якому адресу із цим талончиком, і мені будуть робити загранпаспорт. Дякую робітниці, вона мені все чітко пояснила, все чітко об'яснила, куди, що, без усяких, без нервів. Це мені дуже сподобалося.
Запис на оформлення паспорту громадянина України та паспорту для виїзду за кордон розпочався 8 лютого 2023 року. Станом на 28 лютого 2023 року записалось 135 людей. Враховуючи, що були перебої зі світлом, проблеми з електропостачанням, то була у нас жива черга. Але наразі ми забезпечені генератором, тому я думаю, ця ситуація буде вирівнюватися і покращуватися, оскільки у нас запрацювала вже електронна черга. Люди зверталися завжди. Люди звернення не можна сказати, що не припинялися жодного дня. Колись більше, колись менше. Все залежало від того, чи є повітряна тривога, чи немає повітряної тривоги, тому що якщо повітряна тривога, ми не приймаємо, а лише консультуємо. З лютого 2023 року на Миколаївщині був заблокований реєстр для оформлення документів. Люди звертались до одеського ЦНАПу. Спочатку неможливо було робити це в повному обсязі в зв'язку з тим, що жоден державний реєстр на території Миколаєва, Миколаївської області не працював, вони були заблоковані. Тобто департамент працював, якщо можна так сказати, спочатку на видачу паспортів готових, на видачу якихось документів, які були готові, і люди бажали тоді їх отримати. В дистанційному режимі я намагався консультувати всіх, кого можна було, в кого виникали запитання з приводу отримання адміністративних послуг. Ми працюємо майже в повну потужність, надаємо практично всі ті адміністративні послуги, які ми могли змогу надавати до повномасштабного вторгнення. За словами директора департаменту з надання адмінпослуг Владислава Білана, у Миколаєві три центри. З них працюють два – на проспекті Богоявленському 1 та проспекті Богоявленському 314. Центр на вулиці Адміральській станом на 28 лютого 2023 року не працює. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.